Раз, два, три, четыре. Маша. Мы тут, Маша. Маша. Кто мы? Загалом, якщо ми будемо розглядати, що відбувається в мозку людини, коли вона закохана. Привіт. Привіт, Маша. Бачу. Так. Не бачу. Далі не бачу. Саша. Лайк. Будуть в тебе свої діти, тоді зрозумієш. Я взагалі не знаю, що гірше, коли тобі ніхто не подобається чи подобається, але без відповіді. Ну, друге точно гірше. Зараз це зробимо на рахунок три. Раз, два. Стоп, земля!